Друзі, ми зараз на новому цікавому місці. Якщо на той раз у нас на фідер клювали щуки, то сьогодні все починається з окуня. На нашого хробака, на білого черв'я. Ось так. Що, де і як, зараз я вам розкажу. І з ким ми приїхали. О. До почину у нас окунь. Ага. Ну, окунь, як завжди, вбився в повній програмі. О. З нами сьогодні, до речі, собака Володимира Журавльова Ені, яка буде сьогодні нам допомагати, як і завжди, останнім часом рибалити. Окунь! Ну що, це початок. Ені, не їж мою снасть. Пацаку давати? Баклан. Баклан. Да ну да. А, точно баклан. А він щось помився. Що ж робити? І кусачки є. Ну, пацака тут не потрібно, я так розумію. Ну, сюди, дивись, ти його, певно, не підтягуєш. Не на проломку, просто до проломки. Так, крутаю, витягну. Свічки робить. Де він? Щоб ще на ваші не заліз. Він зараз на мене піде. Так, знаєш, я його брати в руки не буду. Давай. О, зійшов. Зійшов. От, перший раз в житті таке кажу. Обірвав, подивись. Зараз. Отака покльовка, і перший раз в житті кажу, слава Богу, сошло. Ну от серйозно. Отака у нас сьогодні, отакий у нас початок риболовлі сьогодні. Спочатку окунь, а потім баклан. Ну, можна, я рахую, що тобі його можна поставити на залік. От. Ми б все одно його відпустили, ми ж на звіри якихось там. Хоча Журавльов казав, я так хочу смаженого бакланчика. Ну, добре, люди, знаєте, де ми знаходимось? Це у нас таке знов образоване ірпінське водосховище, якщо так можна це назвати. На початку повномасштабного вторгнення була підірвана Казаровицька водонасосна станція і був підірваний оцей мост, який тут розташований. І завдяки цьому орські полчища так і не дійшли до Києва. Тут вони зупинились, тут отримали відсіч і потім ганебно звідси біжали. В результаті руйнування оцієї дамби, яка знаходиться в селі Казаровича, тут витворилося ось таке штучне водосховище. Яке, мабуть, колись і було, так? Да? Ну, я не знаю, колись була тоненька річка Ірпінь. А, ну так, Дніпро ж був не такий, як зараз водосховище по рівні, так. Ті водосховище, цей Ірпінь текла, або річка вона і текла. Зараз це річка Ірпінь, до речі. Вона ось так от розлилася. І що? І що, я вважаю, що змагання розпочато. Ваша команда називається Окунь, а моя Баклан. Ну, може і так, але ще трошки історії. І ось ця частина була залита водою. І вже на протязі 3 років сюди зайшла риба. І на протязі вже 3 років вона почала нереститись, жити, харчувати. Ну і, як кажуть місцеві,
досить часто тут клює карась. Ну, карась, як ви знаєте, він коли клює, а коли і не клює. Вже літо, і ми сюди поїхали просто показати оце таке нерукотворне водосховище, стихійне, яке ось так от утворилося. Карась клює. Карась Клював. трошки клював, да? Але це ще було у травні, да? Так, це було у травні. Тобто це що було до нересту, і там. Ну, під час нересту. Ага. Ну зараз як воно буде, так воно і буде. Принаймні, у нас вже є один окунь і один баклан. Ну так. Да. Давай, Саша. Рахунок відкрито. Да, лови іншого баклана. Що? Що це за така поведінка сьогодні? Що за поведінка? Черв'яків зіжрав, Патрон. кашу зіжрав. Це, Ені, що ти сьогодні робиш? Ти сьогодні якась прямо невміняємо. Так, ти взагалі щось в окуні, баклани. Слухай, ну він же в тебе клюнув. До речі, на опаріша. Ну це клюнув, да? Клюнув, ви ж бачили. Якраз і така, я думав, ну це вже такий породистий карась, грам 700, я вже так його зважив десь так, може до кіла так. А взагалі, крім бакланів, так, ну давай згадуй. Щось було в тебе таке? Чайка в мене була. Чого ти кусай? Ні, друзі розповідали літом Так. на водосховищі, ну звісно до війни, на південь десь. Жодної покльовки ні у кого на водосховищі, а вони не джигують, а вони на воблера, Ага. поверхневі всякі. Ага. І втрьох в човні, спека, літо. І от один кидає досить далеченько. Коли я дивлюсь, пікірує баклан, удар, а двоє стоять спиною. Він починає виматувати, той злітає. Фрикціон, другий кидає спінінг, бере пацаку, каже, давай сюди, каже, потихеньку, щось каже трофейне, бо фрикціон трещить добре. А той виматує. Коли побачили, що покльовка зверху, а не знизу. От. Ну, хвилин 40, до речі, уважили, затягнули в лодку. От, і в тому випадку довелось, він клювався. Хвилин 10, не давав себе як то в руки. Потім зрозумів, що його їсти не будуть. От, і кусачками заспокоївся, витягнули гачок. У нас він сам перегриз. Ага. Ну і добре, що перегризся. Ну да. Це було б, щоб тут його, поки його витягнули, ну його к чорту. Ені будуть за нього об'їжджати. Він сьогодні взагалі така щось грива, така сьогодні собака. Ну, от. Тобто, ти дивись, бо якщо що, у нас окунь був, баклан був, собаки ще не було. Будеш тут під ногами путатися, і тебе піймають. Сьогодні такий день, що все що завгодно може бути. Все, що завгодно може бути. Я так розумію, що з нормальною білою рибою, з карасями зараз буде складно. Хіба що може на сома спробувати, о, таке, а? На судака, на жереха, не піде. Да. Так. Піймати сома. Що ти думаєш, якщо що, коли почнеться клювання? Ну, скільки потрібно часу? Ми Ну, трошки ж прикормили. Так, підгодували. Прикормка, до речі, теж у нас хороша. Ну, час якийсь треба. Часик. Ну, давай. Як можна загадувати? Нікого немає. А до речі, яка зараз фаза Луни? Як вона? Фаза Луни погана, ще й магнітні бурі. Тобто сьогодні є все, щоб клювали тільки окуня і баклани. І собаки клювали, не Ні, не слухняні. треба собаки. Не треба? А я бачу, що треба. Його- На тобі, собака. Ні, я його в підсаку, якщо. Ага. У нас їх дві. О! О! І знаєте, що це? Це місцевий тарпон, ірпенський тарпон. Уклея. Тобто, якщо ми переходимо до розряду спортсменів. Уклеї ще у нас не було. Але, до речі, така досить велика, жирна, така нагуляна, або як її називають в Києві, верховодка. Ну, піде, чого? Принаймні, на жарьоху це те, що потрібно. Може, треба було вудку сюди брати, да на вудку ловити якусь таку дерегізу. Може, це було б цікаво. Ну, Сашко каже, що почекай, може ще і риба буде. Ну, принаймні, у нас вже є окунь, баклан і уклея. Вже 3 риби, якщо вважати баклан рибою.
Вон дерево. Саша, Да. а бачиш вон ту Монтану? Ми тут у штаті Монтана. Це не ти Орел, що ти А піймав? не Пенсильванія, ні? Ні, це Монтана. А, точно. Монтана. Вон, бачиш? Юний Орел. О, слухай, ти от досить серйозно шокував. Це добре, він хоч сюди не попливе. Я думаю, що його десь години 2-3 у нас риболовлі буде спокійний, поки він там буде в себе приходити. А, він, мабуть, сохне. Сохне, Він, сохне. мабуть, всохне. Хоча він і так ниряє. Що того? Ну ти дивись, ти взагалі подивився б на свою шапку спочатку. Так, а що з нею? А от подивись, яка там в тебе емблема. Йолки дрова, треба було з рибою одягати. А, А що у тебе, Олег Анатолійович? О, А ну покажи. Ну, в мене точно. Гачок, В мене гачок. В мене але ж порожній. все, що це потрібно. Ну, тому що було клювання окуня. Тому він і порожній, бо з'їла. Да. Підходили до місцевих, там вони сидять на вудку ловлять з цієї сторони дамби. Кажуть, що почне клювати з 9 годин Після ранку. 8 з 9, так. Я тобі скажу, що в мене таке було. Колись мене пригласили туди, запросили у Яготин на великих карасів, коли це що він там був червоний, золотий, нормальний карась, да? Це що було там при історичному матеріалізмі. От. І ми там теж зранку виїхали, нам місцеві кажуть, почне клювати десь після 8 години ранку. Раніше навіть і не виїжджайте. Ну, ми ж самі умні, виїхали практично на світанку, вудка бамбукова, 0,35, пряма жилка, без всяких поводків, гачок такий, як на вашу на набережну, і на мастирку. І отак прямо в самий очерет кидаєш, 6 годин нема, 7 годин нема, 8 годин нема, 9 годин 1 хвилина, дивлю, поплавець лежить. Підсічка – кіловий карась. І так 6 штук. 6 штук і кожен на такої по кілу. Але от бачиш, як? Ну чому йому не клювати зранку, як всієї нормальної риби? Ну тут, мабуть, те ж саме. Може прогрів потрібен, а може то дурень думкою багатіє. Побачимо. Побачимо, посидимо, так? Да? Якби у рибалки була чітка формула, Да. хто б не їздив на вмання. Я 100% з тобою згоден. Якщо була б чітка формула, все було б просто. А так ми і щуку можемо піймати на черв'я, і бакланів зачепити, і все, що завгодно. Пелікан, до речі, у нас колись був в цьому Херсоні. В плавнях Херсона ми там спробували ловити пеліканів. Але з пеліканами не склалося, ми їх там познімали, пофотографували, вони були умніші, ніж цей баклан. Хоча такі ж хижі теж їдять рибу. На то він і баклан. Ну, баклан не є баклан. Ось ось дрібнота якась. Ну, давай подивимось. Щось може і є. Маленьке, або нема. Така риба, що навіть не відчувається. Ну, щось є. Ге. О, і це знову уклея. Одна уклея – це випадок. Дві уклеї наводять на роздуми. А про що вони наводять? Про те, що ми тут будемо відшмокувати? Або що це тільки початок. Уклея знову. Стабільна уклея клює на фідер. І гачки тут в мене не маленькі. Ну, подивимось. Я так розумію, що у нас іде прохід уклейки або кого це, або хто. Так, знову уклейка. Ну, слухайте, друзі, тенденція, однако. Якщо так далі піде, то через декілька годин у нас буде мішок цієї уклейки. Ну, не любить, така рибка, ну добре, піде на підсмаження. Я взагалі дуже люблю уклейку смажену. Треба було брати вудку. Як на вудку ми тут набомбили би, мабуть. От було б цікаво. Ну нічого, нехай думають, що ви спортсмени. Вони ж весь час уклейку ловлять. І нічого, нормально.
знаєш, ледь не унесло прута. Ледь не унесло. Я вже був впевнений, що це на 100% карась. От краще б, щоб воно звалило би. Я би і думав би, що то карась. Але прута у нас може втягнути ось така ось уклея. Ось така уклея. Дануло так, що ледь прут десь відлетів. Так, ну що, у нас стабільно стає уклея. Це добре чи погано, я навіть не знаю. Тому що смаженої уклеї я хотів не менш, ніж карасів. До речі, щось дощик збирається, щоб нас взагалі тут не намочило. Ну добре, що ми тут біля шосе. Ну, направда, заодно і погано, тому що шумно. Ну, але якщо що, машини поруч, підемо машину ловити рибу. Прекрасно ви застібнули рубашку, звісно, по класиці. Чого? А це спеціально, ти нічого не розумієш. Да. Знову приплив баклан. У нас знову таке клювання, що уносить фідер. І у нас знову оклея. Це вже все. До речі, причому, що саме цікаве, що клеє тільки на один фідер, тільки на цей. Той стоїть як дуб. От чому, не знаю. Зараз розмотаю вудлище, спробую ще на вудочку. У Саші тут з Аказією казалися в наявності удочки. От зараз ми спробуємо ще на них. От бачиш, що таке свійська вудочка. В тебе воно і летить правильно, і клює правильно. Ну а як же? Бачиш, а в мене не виходить. Перше закиди сразу, я кинув, воно туди несе, туди чогось несе, не знаю. Мені не подобається. І взагалі 6-метрова вона хіба важка. Не те, що важка, от мені 5 метрів все більше подобається, 4, мабуть, ще краще. Це залежить від того, де буде. Та ні, навіть човна, я думаю, риба нормальна, вона дуже близько не підходить. Човна, то ти будеш ловити, це, якщо навіть ти під човном будеш ловити, ти ж не станеш на 1,5 метра. Про човен вже тільки спогади скоро залишаться. На жаль, так. Ну нічого. Будемо чекати. Холодный есть, да. Ви бачили це клювання? Ну, що я можу сказати? На фідер клює верховодка набагато більше, ніж на вудку. Така вона почти фарватерна.
Так, ну я так розумію, що сьогодні нас все ж таки на вечерю чекає все ж таки. Ну така непогана. Але взагалі це зовсім не те, на що ми розраховували. Ну нехай вже буде так. Ми скоро йдемо в відпустку, потрібно більше відпочивати. Куда на вас черв'як поползет? Не знаю, на голову, їсти хоча. Це ізюм, до речі. Ось. Та ти що? Ти думаєш? Да. А я не впевнений. Так, це таки він. Це таки прийшов нарешті. Як місцеві казали, після 8 годин. А скільки зараз часу? О, куди він іде? А я і так його витащу. Ага, витащу. Та ні, нормально. Це він просто з травою. Тут під берег вийшов. Ні, не потрібно. Це все ж таки карась, всього-навсього. Олег Анатолійович, на твоєму місці повинен був бути я. Нап'єшся будеш. Йолки-палки, ну. О. До речі, бачиш, як він убився. О, Придавив. він придавив, Як судак. як судак. Да, ось такий. Ну, принаймні карасіус. Але як Ти обіцяв. дивись, Тихо. ой, Ені. Catch and release. Ені схватила колокольчик. Та нічого воно не А хватає. я кажу, що хватає, дивись. А там гачки. Фу! Ені, до мене. Ені, фу! Ну, блін, там реально. Тут тусуйся. Перший карасіус у нас все ж таки піймався. Хоча і не зовсім трішки як потрібно, але було поклювання, він бросив жилку. Ну добре, почекаємо, може все ж таки розклюється. Так, зараз я його сюди виведу. О, це карась. Тут може пацака і буде на угоді. О, бачиш? Працює і вудка. Він почав просто З 8-ї, правда? Він просто почав клювати. Дивись. Нормальний карась. Карасіус. О, ой, щось вони тут такі, злі. Дивись, на вудку клює, на фідер клює. Ну, дивись. Такий золотенький, не дуже вже і гібридний, до речі, більш-менш на щось схоже. Ну такий самий, як то кажуть, пательневий, сковородочний. О, бачите, ось такий, отакий, отакий. Так, добре. Назвався карасем, полізай в чвал. Що йому треба? Але ж, Олег Анатолійович, після справедливої критики я картуза поміняв. Ага. О, Старенький. ага. Називається він трофей. Отак. Бо то з крилами, то якась інша. Поміняв картуза, а трофейного і одразу почав кльов. Ну що? Густірка. А ну-ка. Що цього разу? Цього разу що? О, слухай, знову карась. Невеличкий, але Теж кинув. да, теж кинув. Дивіться. Це крупніше. Це навіть більше. Ну, такий карасіус.
This карась, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну так. От пішли у нас справи вгору. Золотенькі, чистенькі, з пилочкою. Баклан. Хай тобі грець. На заплутаний повідець взяв. Це свідчить про те, що потрібно, мабуть, коротше зробити коротше. А взагалі навіщо робити коротше, якщо на Якщо воно працює. Ну, да. Тому їде, не трогай, не чіпай. І не чіпай нічого. Не карасів не чіпай, не біла не чіпай. Нічого не чіпай. Ну і ж. Гоша, Гашахадзе. Відпочивати вам треба, лікарниця. Так, ось поїду. Ну, тільки не на відпочинок, а на лікування. Далеко? Та, мабуть, в Грецію доведеться їхати. О. Будете дивитись на розвалини? Та зроблю оцей візит до Мінотавра. Ого. От. О, лікарі пропонують мені поїхати саме на Кріт. От, там, щоб трохи підлікувати ноги. От. Голову. Голову, а й голову теж. І лікується. Хвора людина похилого віку, вона дуже багато часу витрачає на лікування. Ну, де він? Ну, ні, випили. Ось бачиш, був вихід і знову нема. Тобто він якось тут ривками бере. Хоча корма там вже досить багато лежить. Але бачиш, от трошки пробився, затих. Трошки пробився, затих. Ну і, до речі, бачиш, погода змінилася. Сьогодні магнітні бурі, сьогодні там, ну як завжди, ми як на карася, так взагалі якась лопанка у нас відбувається. Ну, що ти зробиш? Ми ж не можемо тут чекати, вичікувати, там, коли буде ідеальна погода, коли не буде дощів, коли буде тиск нормальний, коли все там, коли просто всі фактори такі, що от сьогодні точно буде клювати. Так, такі дні є. Десь, мабуть, діб 10 на рік. Так що мені 10 днів на рибалку ходити, вичікувати, коли ж це воно буде? Кожен день є якась природна катаклізма, немає ідеальної погоди. Вона буває дуже рідко. Буває, от я ж кажу, 10 разів на сезон. Ну, ми ж не можемо це чекати. І взагалі, якщо, ми ж не якісь там рибохопи. Я кажу на рибалку практично завжди. Піймаю – добре, не піймаю – теж нічого поганого. Кожна рибалка – це свого роду навчання, це свого роду досвід, це свого роду урок. Вчимось, вчитися і любити ніколи не пізно. Вам зараз знову починає пробивати ця верховодка. Це не карась. А може і карась. От дивись, що це. Я можу сміливо записуватися у спортсмени. Причому я навіть зразу можу в чемпіони світу, бо в нас же ось так відбувається. У нас ще пішла ця клія дуплетами. Це свідчить про те, що це щось, це таке. Це буде мені шарьоха сьогодні, це звісно добре, але все ж таки я хотів трошки більше карасів. Оці ще гарики тут задовбують. І ніяк не замовкнуть.
Що ти куди ти дзвониш? Та нікуди. Карасям. Карасям. Ти знаєш, що я подумав? Так. Як ти думаєш, як треба назвати цю серію? Мабуть, щось з бакланами пов'язане. Ну, ти знаєш таку пісню «Коли клюють агапи»? Про судака, знаєш? Ну, Коли клюють агапи, спокійно діти сплять. А у нас буде називатися сьогодні серія «Коли клюють баклани». Коли клюють баклани, причмокуємо ми тут. Ну, я тобі скажу, що дивись. Карась вже відвалив, почало парити. О, бачиш, зачепився. Це ти мені ще це повісив? Ну, да. а потім тобі розкажу. Ну, лебеді, баклани, вон навіть риба грає, але така дрібна. Клює верховодка, баклани, плоскірка, окунь, Рібка. плітка і карасі. Ну, таке. Да. На жаль, карасі не в більшості. Да, щось карась сьогодні виридує. Може, тоді вже літо, він може вже і не сезон вже, може. Ні, таке. ну вже ж на погоду можна зловити. Ну, погода, да, погода мені така, вона Крутить, по-перше. крутить. Я от тільки сонце пекло, я вже зонтика поставив, Да. хмар не тягнуло. Да, да. Оце тільки по хмарах. Тиск, мабуть, атмосферний. Це місяць, так? А місяць я не знаю, от місяць я не дивився. Що там, молодик зараз? Чи Не що? знаю, який місяць. Ну, можна подивитись, це не А питання. ще ж ті магнітні бурі. Магнітні бурі зараз дав. Мені мати завжди дзвонить, так. Магнітна буря, сьогодні аттрактант не вживати. Магнітна буря там першого ступеня, забути навіть про ліквід. Магнітна буря третього ступеня можна там трохи. Ну ось так. Так що вчора вона якраз мене дзвонила, попереджала, щоб я був обережним. Угу. Ну таке, от вона дуже так ось в ці все вірить, в неї там є прикмети там і так далі. Ну таке. Ні, воно працює. Просто так, щоб взяв і клюнув баклан, ну це, ну не знаю, 1 на мільйон чи наскільки там. Ну це так. Да, він же ж клюнув, до речі, да. наклюнув на гачок. Я його ще довго тягнув тут. Ну, виважував да, ну, ти на скільки там його фрикціоні. тягнув, да. Ну це добре, бо потім ми б тут задолбались би знімати з гачків. Ні, да? звісно, добре, добре. що він йшов. Тільки погано те, що я його побачив з самого початку. От якби я там думав, він пирнув би, а я б думав, що це короб, якийсь там сазан, такий кричав би: Олег Анатолійович, пацаку! От, всі допомагають, весь берег збігся. Ну, сазанів ти ловив, а ось бакланів. Ну питання. Да. Так що це не саме погано, що відбулося. Ну, хоч трохи поржали, поспіялися. Там таке. Ну, рибки все ж таки піймали. Ну що, посидимо ще трохи, корма докидаємо. А чого трохи? Ну, а скільки? Та я думаю, що тут треба нормально Ну, посидіти. я думаю, до вечора, десь годин до 9, да? Да. Щоб заробляв, підійшов і мені туди в спину якусь сакиру втормив. Йолки, блін, зараз опять буде. Поклав? Тримай. А чого ти виймаєш? А ну його. Так дай заткнути. А? Він там пирнув. Ныряє. Пернув? Да. Ну так а чого? Ти спіймав би другого баклана. Ну, Ти звісно. взагалі був би чемпіон світу по лову бакланів. Можна тобі дати навіть таку медаль бакланолова. Ну ладно. Ну, от кому хорошо. Собака. Ей, Собака Ені. Що це таке? Ну як це так? Ну це ж навіть не діда. А, ну він схожий на діда, тільки чистіше, так? Да? Ну так воно, таке наше спеціальне місце для собаки. Да. Такі, Коврик такий. де тільки ця собака не буває. Да? Собака Ені. вот это любовь, боже мой. Боже Да. мой. Хороший дід. Дід добрий, він підкармлює, він дає там всякі смачні речі. Цей нічого не дає. Дід хороший. Тільки веди себе добре. Дід, да. Це король наших епізодів. Ти дивись. Де то дід положив? Сьогодні у нас
чемпіонат світу по спортивному риболовству. Спортсмени кажуть, що ловити можна тільки на 0,1 жилочку у клею, і на самий маленький гачочок. Насправді це не так. Якщо у клея клює, то вона клює і на гачок номер 8. Так, це ж 8. І поводок товщиною 0,18. Карась? Ну, щось принаймні більше, ніж плітка. Ти може така вона більш... Ось так. Ось так. Тобто, бачите, у клея і червона пірка. У клея відчепилося, але не втече. Ну, от. І чернуха. Червона пірка, бачите? Це не плітка, а саме чернуха. Ось така, бачите. Червона пірка. Гарна така рибка. Вони бувають, звісно, і більше, бувають і менше. На підсмаження йдуть всі. Добре. Так, друзі, ми пішли у відпустку. У нас же сил нема. Ну йдемо хоч подивимося, що ми там хоч піймали, там. Що ж це ж клювало. Ну да. Якби баклана ти би піймав, ми б його туди б запустили, бо не був би у нас печений баклан. Ну йдемо подивимося.